міжнародний тиждень психологічного здоров'я. Будемо говорити про труднощі, з якими зіштовхуються українці під час війни. Разом зі мною у студії Лариса Засєкіна, професорка кафедри загальної та клінічної психології, проректорка Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю. Знаю, що зараз люди поділилися на дві такі крайнощі, можна сказати. Ті, хто з початку війни живе з родичами, під одним дахом їх є чимало, і інші, про яких, напевно, трішки менше говорять, ті, які, от, знаєте, були постійно такі обговорення, що хто твій друг, той, хто до тебе там подзвонив 24 лютого, ще щось таке. От ті люди, до кого ніхто не подзвонив, які почуваються самотніми. Хочу, аби ви розповіли про те, що робити першим і другим. Дуже гарне запитання, тим більше, що тема цього тижня обізнаності з психічного здоров'я якраз цього року присвячена проблематиці самотності. І якщо вся Європа говорить про те, що це самотність внаслідок пандемії, яка там пов'язана з карантинними обмеженнями, з дистанційною або змішаною формами роботи, то Україна дійсно зазнала подвійного удару цієї самотності, тому що ми не встигли вийти з цих дистанційних форм, тому що я пам'ятаю, наш університет в кінці лютого повинен був перейти на очну форму навчання. І 24 лютого почалась війна. І ми так і не дочекалися цього моменту. І люди в основному зараз працюють або на дистанційній формі в Україні, так, або на змішаній формі роботи. І, звичайно, це є велика проблема, тому що це посилює самотність людей. І ви правильно кажете, що одні люди поїхали і залишили домівки, залишили рідних, і вони дуже сумують, вони є самотніми. Але є люди, які і в одному помешканні живуть, і вони теж почуваються самотніми, тому що вони занурені в інформаційний потік новин, вони не розмовляють одне з одним, або вони волонтерять зранку до вечора. Особливо самотніми також є люди похилого віку, тому що зараз про них всі забули. І тому, звичайно, от якраз цей тиждень, і я би хотіла наголосити, що в Україні ми особливо маємо зараз гостро цю проблему самотності, якраз цей тиждень нас зобов'язує подивитись навколо себе і подивитися, чи, можливо, є навколо нас люди, які потребують нашої допомоги невеликої, а просто в спілкуванні, бо вони почуваються дуже самотніми. І тому, якщо такі люди є, можливо, це сусіди, можливо, це родичі. Тобто це не є так важко зателефонувати, просто поцікавитись, як здоров'я. Так само ми пропонуємо цього тижня, у нас є Український центр психотравми, який є при нашому університеті, ми дали дуже багато туди різних матеріалів, як правильно боротися з самотністю в наш час в Україні. І теж, хто працює не в дистанційному режимі, а в очному режимі, теж знайти час цього тижня, аби попити каву з колегами, або подивитись, приглянутись, можливо, якийсь колега є особливо самотнім, і прогулятись з ним. Ну, тобто, ми цей тиждень зобов'язує нас замислитись над психічним здоров'ям, і оскільки якраз цей рік це присвячений боротьбі з самотністю, подивитись, чи є біля нас люди самотні, і ну, щось зробити в цьому напрямі, аби люди почувалися менш самотніми. Якщо хтось із глядачів, хто нас зараз дивиться, відчуває себе самотнім, як їм позбутися цього? Добре, ну насправді є теж дуже багато рецептів, якщо немає зовсім з ким поговорити, але насправді такого не буває. З моєї психотерапевтичної практики, якою я займаюся вже понад 15 років, в мене було буквально кілька випадків, коли дійсно в людей нікого поряд не було. І тому більшість людей, які вважають себе самотніми, якщо заглибитись і починати шукати, чи в них є родичі, чи в них є племінники, чи в них є брати, виявляється, що у людей обов'язково хтось є, або друзі, або знайомі, або колеги. І часто просто людині треба, ну, якби допомогти, усвідомити, що в мене, можливо, не дуже велике коло знайомих, але не можна сказати, що я повністю самотній. І я можу зателефонувати, наприклад, своєму другові, з яким я не бачився 5 років, але просто поцікавитись, де він зараз є. Ось. Якщо, ну, так склалася ситуація, все ж таки дуже багато людей зараз приїхало і живуть. От, наприклад, в мене є людина, з якою я працюю з Маріуполя, вона живе в Польщі, в Лодзі. Я поцікавилась, з ким вона спілкується. Вона сказала, не з ким. Я була дуже подивована. Я кажу, зараз же стільки українців. У вас що, там немає спільноти? Ви один одного не знаєте, ви один одного не бачите. Ну, вона каже, є, але ми якось так, ну, не спілкуємося. Тому, звичайно, якщо люди, ну, знаходяться
навіть поза межами України. Треба шукати. Українців зараз багато, українців по всьому світу багато. Треба шукати спільноти, створювати групи, ініціювати самим зустрічі, бо насправді людина – соціальна істота, ми не можемо бути без людей, ми просто гинемо в такому випадку. Тобто потрібно самим шукати друзів і от не залишатися в тій самотності. Так, тобто навіть якщо видається, що я зовсім самотній, спробувати все ж таки подумати, кого я знаю з свого життя, що я можу звернутися. Знаєте, ніколи не потрібно боятися просити по допомогу. Це от як ми робимо фізичні вправи, якщо ми на щось болить, якась частина тіла, це ми неправильно розподілили оце фізичне навантаження на інші частини тіла. Так само і в житті. Якщо мені дуже болить, я думаю, що я зовсім сам, то я, значить, неправильно щось розподілив в своєму житті, і мені треба подумати, з ким я можу поділитися своїм тягарем, хто є навколо мене, хто би міг мені допомогти. І людина, якщо подивиться навколо себе, вона обов'язково знайде, до кого звернутися. Але ви от теж сказали, що можна жити під одним дахом з багатьма людьми і почуватися самотніми. Знову ж таки, там, коли є сім'я, діти, жінка чи чоловік, почуваються самотніми. Чому так трапляється? Це тому, що їхні інтереси не розділяють. Чи якісь інші є на те причини? Я можу сказати, останні роки чому так. Коли пандемія, це була постійний, був період, коли людей переслідував страх, що вони можуть інфікуватись і можуть захворіти. Так? І страх смерті теж був досить розвинений. Ось. Але далі, наприклад, коли вже в нас почалась повномасштабна така війна, теж був період, коли люди дуже боялись, їх переслідував цей страх. І коли людині постійно страшно, людина потребує втекти з цієї реальності. І оця втеча, пошук іншої реальності, він такий дуже гострий був, особливо в перший місяць війни. І ця така реальність інша, вона по-іншому може набувати різних форм. В одного це може бути, наприклад, залежність від психоактивних речовин. Так? В іншого це може бути інтернет-залежність або залежність від новин. Ще в когось може бути залежність від роботи. Тобто людина просто поринається в роботу, і ми знаємо, що дуже багато людей кинулись в волонтерство і працювали буквально 24 години 7 днів на тиждень, аби просто позбутися від цього страху, від цієї думки, що є війна. І тому, коли люди отак кидаються з головою в якусь іншу реальність, вони не бачать, що в цій реальності насправді є рідні люди, які потребують соціальної підтримки. І тут теж дуже важливо пам'ятати, коли ми переживаємо якийсь дуже серйозний, травматичний такий досвід чи травматичну подію, то, в принципі, наслідки цього, погані психічні наслідки цього, залежать не стільки від ступеня вираження цієї події, від ступеня цієї травми, як від того, наскільки нас може підтримати соціальне оточення. І тому потрібно про це не забувати, що щоб в житті в нашому не сталося, які б страшні події не були, яке б горе гостре нас не спіткало, яку б людину близьку ми не втратили. Ресурсом для цього є соціальна підтримка. А хто може нас підтримати? Ну, перше, це сім'я. Це найперше наше соціальне оточення. Тому теж потрібно не забувати, якщо погано, якщо болить душа, якщо ви відчуваєте, що ви страждаєте, не потрібно шукати інші реальності. Треба шукати свою реальність і подивитися навколо, і спілкуватися з людьми, бо насправді це є дуже-дуже таким потужними ліками. Тобто, якщо люди нині відкинули усе і постійно займаються 24/7 волонтерством, чи почали працювати набагато більше, аніж до війни, чи навіть там до пандемії, і вони постійно перебувають в офісі, то от їм треба подумати, що вони, напевно, щось роблять не так і загальмувати. Абсолютно, абсолютно, тому що війна триває, бліцкріг не вийшов, і ми всі розуміємо, війна переходить в затяжну фазу. Це означає, що означає в психологічному плані. Це означає, що тепер ми дуже будемо виснажуватись. Тобто цей етап війни, який передбачає виснаження психічне, фізіологічне, і тому матеріальне, тобто будь-яке. І от тому тепер тут дуже правильно потрібно обрати темп. Хто в марафоні прибігає першим? Не той, хто біжить дуже швидко, а той, хто правильно розрахував свою енергію, свої зусилля, і він знає, що йому треба дуже довго бігти. І от я пораджу теж українцям зараз розуміти, що дуже правильно треба розрахувати
свої сили. Бо якщо людина витратить за більше сил, ніж в неї є, вона просто впаде. І якщо вона впаде, то кому буде від цього користь? Хто буде тримати стрій на тому місці, де вона зараз є? Тому обов'язково потрібно встати, подумати, чи я попив, чи я поїв, чи я подбав про себе, чи я добре поспав сьогодні, чи мені достатньо енергії тримати той стрій в тилу на тому місці, де я сьогодні функціоную. Чи в університеті, чи в телестудії, чи в магазині. Тому що ну, в кожного насправді є дуже важлива робота під час війни. Немає роботи непотрібної. Все абсолютно потрібне. Як загалом війна впливає на волинян? Бо нам от стається, що ми далі від там, зони бойових дій. І дуже багатьох, наприклад, картає за це сумління, що я мало роблю. Або навпаки, коли ми, от, як ви сказали, вдаємося в це волонтерство, постійну роботу, аби бути корисними, але забуваємо про себе. Які ще впливи є? Так, тому що ми це називаємо синдром вцілілого, так? І ми, насправді, з 2 березня ми проводили і проводимо такі онлайн-зустрічі з усім населенням України, ми працюємо в Zoom'і, і всі, хто абсолютно хоче, до нас може приєднуватись, і дуже часто під час цих зустрічей до нас приєднулись абсолютно з різних областей України. І дуже часто були чути оці історії, що мені здається, що я недостатньо роблю, що мої колеги, наприклад, там в Харкові гинуть, чи університету немає, а я не можу займатися, наприклад, викладацькою діяльністю і почуватися, що в нас все добре. Тому так, ну, неправильно думати, тому що я знову ж таки хочу підкреслити, що потрібно робити стільки, скільки ти можеш робити на своєму місці. Якщо на Волині зараз така ситуація, що нам ситуація дозволяє нам працювати зі студентами, працювати над науковими проєктами, то значить моя черга сьогодні тримати стрій і тримати цей академічний простір, щоб він хоча б не рухнув в цей період, бо війна йде по всім фронтам. І я знаю, коли я, наприклад, буду втомлена, чи коли в мене станеться якась ситуація, то, можливо, той колега, який в Харкові, він тоді відновиться, і тоді він буде тримати стрій. Тому ніколи не потрібно себе порівнювати з іншими і думати про те, що хтось страждає і я страждаю. Ні. Треба думати про те, що я маю подбати про себе настільки, щоб я міг принести користь іншим. Бо якщо я впаду, то яка буде від мене користь? Але як боротися з цим засудженням від суспільства? Тобто, поїхала за кордон, погано, залишилася, теж, напевно, не дуже добре, бо невідповідальна. І дуже багато є таких нюансів. Наприклад, навіть стосується фотографії в Інстаграмі, де ти просто вийшов випити кави, і ти це сфотографував, і тобі десь там напишуть, ти так не роби, бо тут взагалі-то люди гинуть. Як на це реагувати? Я скажу так, як психолог. Травма і посттравматичний стрес, стресовий розлад – це втрата контролю над ситуацією. Це означає, що мені дуже страшно, бо я нічого не контролюю. І тому дуже важливо кожній людині усвідомлювати, що вона має вибір. Вона має вибір і вона контролює ситуацію. І якщо я вважаю, що мені краще буде за кордоном, я маю право поїхати за кордон. Але якщо я вважаю, що моє місце тут, в Луцьку, я маю вибір і я маю право лишитися в Луцьку. Всі повинні зрозуміти, що в нас є життя. І наше життя, ми живемо один раз, це наше життя. І тому, да, іде в Україні війна. Так сталося. Коли наші батьки жили, в них теж, мої батьки, теж і батько, і мати, вони пережили війну. Але життя триває, і тому зовсім неправильно думати, що якщо війна, давайте ми все полишимо, немає сенсу нічого робити, а просто будемо чекати, поки закінчиться війна. Бо який сенс щось робити, якщо йде війна? Ні, це неправильно, тому що йде війна, але в мене є життя. І тільки один день, сьогодні оцей день, є 13 травня, 2022 року. І такої іншої можливості цього травня у мене не буде. Тому я повинна це життя відчути наповну і сама, і дати відчути наповну ті, хто біля мене, теж допомогти людям відчути це життя. Тому ми говоримо, знаєте, психічне здоров'я – це завжди баланс. Баланс між тим, що я повинна допомогти собі, подбати про себе, і баланс, що я повинна допомогти іншим. Баланс про те, чи мені їхати, чи мені тут лишитись. Чи я контролюю ситуацію, чи я не контролюю ситуацію. Тобто людина весь час якось має балансувати і думати про те, що да, іде війна, тому ну, не варто співати, танцювати, веселитись, бо мої співвітчизники гинуть. Але з іншого боку, я не повинна весь час ходити в траурі, бо який з мене тил, яка з мене користь.
це є життя, і я повинна, ну, теж цінувати це життя кожен день, бо я живу. Одразу після війни говорили про те, що от лихо воно згуртовується, загальновідомо, але вже зараз багато говорять про те, що вже сваритися почали, вже й лихо не допомагає нам згуртуватися. Як це зараз працює? Як це працює? Знаєте, я завжди кажу, якщо брати, яку модель нам зараз обирати, щоб правильно вибудовувати оцю систему психічного здоров'я в воєнний період і відновлення після війни, бо це теж буде дуже серйозний період. Я би обрала модель Ізраїля, тому що я насправді працювала в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах, і в Великій Британії в системах психічного здоров'я. І я точно переконана, що наша модель – це ізраїльська модель. І я працювала в місті Сдерот, який знаходиться на межі з сектором Газа, і там дуже часто йдуть ці ракети, і людина має 15 секунд, щоб добігти до бомбосховища. І попри це все, Сдерот – це є місто, яке найшвидше розвивається за своїми темпами в Ізраїлі. Тобто там є демографічний приріст, там відкривається бізнес. І колись прем'єр-міністр Бен-Гуріон сказав про те, що Сдерот – це є те прикордонне місто, яке не тільки має охороняти себе, а й охороняти весь Ізраїль. Так само і Луцьк, Волинь, ми є прикордонний регіон. Нас не дуже гарний сусід, у нас Білорусь. Ми не знаємо, що там буде, тобто такої якоїсь постійної динаміки і послідовності, і логічності дій ми там не спостерігаємо. Тому Луцьк і Волинь – це є такий форпост. Ми не тільки оберігаємо нас, Волинь і Луцьк, ми фактично оберігаємо всю Україну. І зараз у нас дуже багато людей, які приїхали фактично з інших регіонів, так? І от наша задача, я так думаю, зараз зробити отаке середовище, зробити таку громаду, яка є дуже-дуже дружньою. Бо якраз в Сдероті сила цього Сдероту, і чому люди почувають себе в безпеці, в такому небезпечному середовищі, тому що в місті створена атмосфера дуже дружньої, потужної громади. Тобто там вся громада як одна сім'я. І тепер, я думаю, задача нашого регіону, нашої Волинської області, зокрема мешканців Луцька, зробити таке інклюзивне середовище, де внутрішньо переміщені особи дуже гармонійно і плавно вільються в Луцьку громаду, де ми станемо однією родиною, де ми дуже згуртовано будемо зустрічати усі загрози небезпеки, де ми будемо 100% довіряти одне одному, допомагати одне одному. Коли люди це зрозуміють, то які б не загрози були ззовні, ми внутрішньо будемо дуже-дуже стійкими. Нас неможливо просто буде здолати. Від кого це залежить? Від людей чи, знову ж таки, від влади, від ще когось? Ви знаєте, знову ж таки, баланс залежить від усіх, але має бути просвітницька робота. Потрібно проводити приклади. І от, наприклад, якщо я зараз розказала про свою думку, я підтверджую, що така модель є, така модель працює. Люди можуть дійсно зайти, загуглити місто Сдерот, подивитися, як це місто живе, які там центри, там називаються центри резилієнтності, які вони такі громадські центри створили. Людина може поцікавитись і дійсно побачити, ага, дійсно, це працює. Тобто дуже важливо ділитися досвідом тим людям, які про це щось знають, і робити просвітницьку роботу серед громади, серед спільноти. Але далі дуже важливо і зустрічні кроки від влади. Тому що теж, якщо ми виходимо, от наш український центр психотравми зараз виходить з ініціативою створення такого громадського центру, то ми це робимо в співпраці з міською радою, і міська рада підтримує нашу ініціативу. І тоді міська ж рада буде і допомагати нам залучати громаду, для того, щоб ми могли комунікувати з цією громадою, визначати більш вразливі такі групи населення, хто потребує передусім самої першої допомоги. Бо ми зазвичай ми думаємо, ну і так прийнято вважати, що допомоги потребують учасники бойових дій. Але якщо подивитись літературу, наукову літературу, то найвразливішими групами, найбільш вразливими групами в період війни – це є діти, це є жінки, вагітні жінки, це є літні люди. І я так думаю, люди, які з інвалідністю. І тому саме міська рада буде допомагати нашому центру і у цьому центру громадського здоров'я комунікувати з цими вразливими категоріями населення.
знаєш, що на Волині дуже багато людей соромиться іти до спеціалістів, тому що вони кажуть, що зараз є ж внутрішньо переміщені люди, які приїхали з бойових гарячих точок, яким в першу чергу потрібна поміч. І, в принципі, що зараз є люди в Україні, в яких набагато серйозніші проблеми. Що би ви сказали тим людям, і чи дійсно їм потрібно звертатися, якщо от є такі сумніви? Ну, немає менш серйозних проблем і більш серйозних проблем. Якщо людина відчуває, що в неї немає постійно настрою, якщо людина почуває себе постійно стривоженою або пригніченою, або людині весь час страшно. Тому потрібно знати, що працює в нас кризова психологічна служба, і вона працює безкоштовно. Так само наш центр, Український центр психотравми, надає безкоштовні консультації. І тому І ми приймаємо абсолютно усіх. Тобто це не означає, що ми працюємо тільки з внутрішньо переміщеними особами. Ні. Якщо людина, корінний мешканець Луцька, і він абсолютно теж і почуває він себе недобре, він теж повинен звернутися до фахівців. І тут я хочу наголосити на тому, що дуже важливо побороти цю стигму. Знаєте, в нас ще з тих часів, коли в нас існувала тільки психіатрія, і не було більше фахівців, які надавали серйозну таку психологічну допомогу, а психіатрія себе погано зарекомендувало у зв'язку з політичними цими нюансами репресійними. Тому от створилась така стигма, знаєте, що психічна проблема чи психічний розлад – це дуже страшно. Ні, це зовсім не страшно, це лікується. І люди, які мають певні психічні проблеми, вони дуже гарно інтегруються в суспільство. Тому не потрібно цього боятись. І немає проблем маленьких. Бо, знаєте, якщо турбує насморк, це не означає, що в мене маленька проблема, це просто насморк. Ні, це теж проблема. Так само і тут. Бо потім може бути гайморит, якщо вчасно не звернутися. Це абсолютно, це абсолютно. Тому тут, якщо почуваєтесь некомфортно, треба звертатись до фахівців. Я хотіла сказати, що в нас в Волинському національному університеті імені Лесі Українки ми перший університет, який відкрив спеціальність, тобто в нас є магістерська програма з клінічної психології. От клінічні психологи – це, власне, як первинна ланка, як сімейні лікарі, до яких мають звертатися люди. І вже клінічний психолог, він тоді дивиться, наскільки проблема, як ви кажете, серйозна, несерйозна. І він тоді, якщо проблема, з якою може впоратись психолог без медикаментозного втручання, то клінічний психолог може надати допомогу. Але якщо він вважає, що тут потрібна допомога лікарів, тоді він може вже звернутися до більш такої спеціалізованої медичної допомоги. Я хочу сказати, що наші студенти зараз клінічні психологи, вони працюють в мобільних бригадах, в кризовій психологічній службі. Тому насправді фахівці такі є. Колись їх не було, але треба знати, що фахівці такі є, які отримують дуже гарну освіту. І потрібно до таких фахівців звертатися. І тим більше, що вони працюють в Луцьку. Якщо є така необхідність, то і допомогу можна отримати, наскільки я розумію, абсолютно безкоштовно. Ще раз скажіть, куди за нею йти? Я пропоную звернутися на сайт Волинського національного університету імені Лесі Українки. На головній сторінці цього сайту є Український центр психотравми. Просто потрібно натиснути на цей Український центр психотравми, і в нас є команда, яка працює, і є контактні і телефони, і імейли цієї команди. Просто звернутися до будь-кого з нас, і ми тоді надамо необхідну інформацію, яка буде потрібна конкретній людині. Дякую вам за цю розмову. Знаю точно, що вона буде корисна нашим глядачам. І якщо дійсно є така необхідність, то заходьте на сайт Волинського національного університету, шукайте центр психотравми, і вам нададуть необхідну допомогу. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Хочу вам нагадати, що гостею студії була Лариса Засікіна, це професорка кафедри загальної та клінічної психології Волинського національного університету імені Лесі України. Залишайтесь з 12-м каналом, все буде Україна.